16 квітня 2024 року президент України підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Більша частина норм закону набуде чинності з 18 травня 2024 року. У законопроєкті окреслено умови можливого вилучення автомобілів для потреб армії. Станом на сьогодні закон про мобілізацію автотранспорту, він діє, він є, він прийнятий, він визначений законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але законопроєктом номер 10149, який вступає в дію з 18 травня 2024 року, визначено конкретніше, визначено перелік мобілізації транспорту в Україні. Що це означає? Станом і на сьогодні, в принципі, воно визначено, що військовослужбовці, тобто працівники ТЦК, мають право вилучати, мобілізовувати транспорт у громадян України на потреби ЗСУ. Правила чітко вказують, вимоги про вилучення транспортних засобів не поширюються на тих, у кого є лише один автомобіль. Тому власники одного транспортного засобу можуть не хвилюватися. Інша ж ситуація, якщо людині належить право власності на декілька транспортних засобів. У такому випадку першочергово вилучатимуть те авто, яке більше підходить для оборонних потреб держави. Правознавці наголошують, власником автотранспорту є той, у кого наявний технічний паспорт, а не доручення. Якщо у громадянина України є два і більше транспортні засоби власності, так один з них може підпасти під процедуру мобілізації транспорту. Але щодо потреб транспорту, який може бути мобілізований, в першу чергу ЗСУ надає до державних адміністрацій територіальних потреб, які їм потрібні транспортні засоби. Подальшому державні адміністрації формують список потреби відповідно до вимог ЗСУ. І мобілізовувати транспорт може взагалі ТЦК та СП, СБУ. Тільки, повторюсь, відповідно до конкретної програми мобілізації транспорту. Юристи кажуть, у першу чергу будуть мобілізовувати вантажні автомобілі, позашляховики та транспортні засоби, які можуть перевозити боєприпаси, обладнання, зброю або використовуватимуться для виконання бойових завдань. Не буде мобілізовуватися транспортний засіб, якщо транспортний засіб є для забезпечення потреб особи, тобто особи з інвалідністю або потреб сім'ї, якщо у сім'ї є особа з інвалідністю чи діти до 18 років з інвалідністю. Тому там, де у власника є 2-3 легкові машини, це не означає, що не будуть мобілізовані. Перед мобілізацією транспорту представники відповідних органів видають розпорядження на мобілізацію. Перед вилученням транспортного засобу у приватної особи обов'язково повинні провести його експертну оцінку та оцінку ринкової вартості. Вилучені транспортні засоби мають повернути власнику впродовж 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Повторюсь, не експертна якась для укладення угоди, а конкретно ринкова вартість автомобіля. Що це означає? У випадку, якщо автомобіль мобілізований, він попав на лінію розмежування у бойові дії, він пошкоджений, втрачений, знищений. Тоді по акту знищення повертається ринкова вартість автомобіля. Станом на сьогодні воно діє. Насправді були вже випадки, коли автомобіль був мобілізований, був повністю знищений і власнику автомобіля виплатили повну ринкову вартість. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, які планується залучити під час мобілізації для підприємств, установ та організацій усіх форм власності, встановлюють згідно з мобілізаційним планом України місцеві державні адміністрації за поданням ТЦК і СП. Даним законопроектом визначено, що ухилянти будуть обмежені у праві користуванні транспортом. До ухилянта може застосуватися одна з мір відповідальності, як позбавлення прав керування транспортним засобом. А у статтях щодо визначення покарання саме для ухилянтів від військової служби немає такої міри покарання, як вилучення транспортного засобу чи мобілізація транспортного засобу. Це є дві різні речі. Обмеження користування – це є позбавлення права керування транспортним засобом. Це не означає автоматичне чи не автоматичне вилучення транспортного засобу.
позбавлення права керування без вилучення транспортного засобу. Юристи наголошують, за умови мобілізації транспортний засіб вилучають тимчасово. Тобто власника не позбавляють права власності на авто і обіцяють повернути його після демобілізації. Мобілізувати транспортний засіб можуть ТЦК та СП, СБУ, а також відповідні підрозділи Служби зовнішньої розвідки.